На посаду керівника управління комунального майна в обласному центрі претендує Мирослав Трещов з Дніпропетровської області. Раніше він очолював тамтешнє управління доходів департаменту фінансів, а у Львівській обласній адміністрації свого часу працював керівником апарату. Мирослав Трещов – кандидат економічних наук. Під час громадських слухань розповів, насамперед планує переглянути ставки оренди на комунальне майно в місті. Комунальне майно має приносити найбільший як фінансовий, так і соціальний внесок для громади. Комунальне майно – це матеріальна база місцевого самоврядування. Тому управління комунальним майном має базуватися на двох критеріях. Перший критерій – це найбільші доходи для бюджету. Другий критерій – це соціальна функція майна. Кандидат на посаду очільника управління комунального майна також пообіцяв налагодити і ефективний контроль за використанням майна громади. Другий претендент на крісло у владі – колишній військовий родом з Білорусі Сергій Борисюк. Йому запропонували очолити департамент архітектури, містобудування та земельних ресурсів обласного центру. За освітою Сергій Борисюк не архітектор, проте запевнив – вміє читати закони і накази, а також вчитися. Свого часу працював геодезистом на залізниці – водночас опанував професію землевпорядника. Успішно займається бізнесом. Основна задача департаменту, яку я бачу, допустимо, в роботі, ну, видите, на сьогоднішній момент убрали Дунаєвського. Дунаєвського убрали, але на його місце ми ще взагалі нікого не знайшли. І скільки я людей спрашував, ніхто не хоче йти на цю должність. Бути мальчиком для биття. Реально, він мальчик для биття був. Тобто, коли кажуть, що архітектура дала містобудівні умови, ну ніхто не розуміє, що архітектура дала дозвіл на проєкт, на розробку. Ну ніхто не розуміє про те, що будконтроль плював на ваші містобудівні умови, все, він дає дозвіл на початок будівництва, правильно, неправильно. Контролює, він його не контролює, це нікому не цікаво. Жодна з представлених кандидатур на посади керівників структурних підрозділів міської ради не викликала заперечень з боку громадських активістів. Щоправда, останні відмітили формальність проведення подібних слухань. Кажуть, щоразу пропозиції громадськості залишаються непочутими. До прикладу, цього разу члени громадської ради пропонували на посаду начальника управління комунальним майном свого колегу за громадською роботою Олександра Кривого. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.